Ми проводили якраз соціологічне дослідження з рейтингом, і там високий якраз відсоток цивільних, які скоріше виступають проти того, аби ветерани йшли в політику, не стільки в політику, а саме до приєднувались до політичних партій, які вже існують, аби не було таке, скажімо, меркантильне використання цієї поваги до ветерана і набрання тим самим собі рейтингу для партії. Однак суспільство готове і, власне, самі ветерани створювати свої політичні сили, оскільки хочуть будувати нову країну, яку захистили свого часу.